Миколаївську обласну варту створили для сприяння дотримання правопорядку в регіоні під час дії воєнного стану. Оскільки Миколаївщина вже понад 2 місяці є прифронтовою зоною, вартових вирішили готувати до можливих бойових дій. Нині вчаться тактичній медицині. Бен – військовий парамедик з Німеччини. Має за плечима 10 років практики за стандартами НАТО. Наразі чоловік приїхав до Миколаєва, аби викладати уроки з надання першої допомоги. Протокол марч, якому він зараз навчає наших хлопців, це стандартний протокол огляду поранених в всіх країнах і всіх арміях країн НАТО. Саме тому ми навчаємося за цим протоколом. Чим корисний взагалі, чим прекрасний протокол марч? Тим, що всі літериці марч 5 літер, 5 дій конкретно. Всі вони розміщені в хронологічному порядку від того, як швидко ти можеш померти від конкретного поранення. Тобто ми бачили, спочатку йшла масова кровотеча, потім повітря, тобто крок за кроком, і навіть якщо ти не такий досвідчений, як каже Бен, якщо ти не такий досвідчений, тим не менше, якщо ти завчиш цей протокол, плюс-мінус ти зможеш працювати в стресовій ситуації. Іноземний інструктор каже, його миколаївські слухачі дуже здібні і швидко засвоюють і теорію, і практику. Основною, в принципі, проблемою на початковій стадії, коли люди ніколи не мали справи не те, що з тактичною медициною, а просто з медициною, це пояснити, чому саме так і чому саме в такому порядку проходимося по цьому протоколу. Як тільки люди розуміють, на що це робиться, вони одразу ж зацікавлюються, в них з'являється мотивація. Окрім тактичної медицини, вартові вивчають різні типи стрілецької зброї. Мета таких занять не лише ознайомитись з новими видами озброєння, які нині використовують наші військові, а й закріпити вже набуті навички. Заняття регулярні, скажімо так, у нас проходить кожен день тактика. Це так називаємо холощення зі зброєю, це холоста робота з автоматами. Ну, гранатометники, у них своя специфіка, там сильно не похолощишся, що відноситься до гранатометів. В основному з автоматами, з пістолетами, це регулярно для всіх груп, для караулів, для тих всіх людей, які в нас є на... Ну, для всього особового складу. Ветеран АТО ООС Олександр з власного досвіду знає, що отримані раніше знання найкраще закріплюються під час практичних занять. Тим паче, коли їх проводять зі спільно вишколеними військовими. Ми домовлялися з нашими товаришами з полігонів ЗСУ. Вони нам проводили там практичні стрільби під їхнім керівництвом, звичайно, тому що ЗСУ у нас керує цим всім. Ми тільки можемо прислухатися і виконувати їхні рекомендації. А це Джо – морський піхотинець зі США. Він також прибув у Миколаїв, аби поділитися своїм військовим досвідом з нашими вартовими. Попри це визнає, американським армійцям теж є чому навчитися у Збройних сил України. Тактика, яку використовуємо ми як підрозділ, дещо відрізняється від того, чому він вчився в морській піхоті, але у того, що робимо ми, є загальний сенс, тобто він оцінює, що логічно, значить правильно. Кожен український військовий чітко знає, за що бореться і кого захищає. Це те, чого ніколи не збагне жоден російський окупант, вважає Джо. Слава Україні! Героям слава! З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин.